Майстер-класи з плетіння коників, створення іграшок із фетру, а також паперового вертепу та розпису пряників. Так, сьогодні у конгрес-центрі СумДУ члени студентського братства Сумщини разом із студентським братством Українського католицького університету розпочали святкову акцію «Різдво разом». Останні приїхали до Сум зі Львова та Острога Рівненської області. Восьмирічна Уляна Тімохіна вперше на майстер-класі з плетіння коників. Я робила ось такого коника. Ну, можна просто поставити кудись, під ялинку можна. Ні, я ще не робила, це я спробувала зробити. Я подарую його моєму хресному завтра. Я вперше роблю цього коника, і, наприклад, я його буду використовувати як брілок для свого наплічника, щоб його ідентифікувати потім, тому що моїх друзів є схожі наплічники, а так він буде відрізнятися чимось. Ми їх робимо з такої нитки, вони вийдуть такими екологічно чистими, такими традиційними іграшками українськими. Ми по черзі намотуємо кожну частину тіла, потім їх зв'язуємо і декоруємо ниточками, і в нас тоді виходять гарні коники, якими можна використовувати в звичайному житті або для прикраси. А це майстер-клас паперового театру. Вертепи стали традиційними дуже давно, і оскільки в нас зараз сучасний такий світ, в якому багато змін різних відбувається, ми вирішили зробити оригінальний вертеп, тобто із паперу, як ляльковий театр. Дітки малювали різних героїв, тобто там, наприклад, трьох царів, Ісусика з зіркою. Я вчусь створювати театр. Я хочу зробити ялинку на Різдво, окуляри, малювала котика, робила листівки. На майстер-класі з виготовлення ялинкових прикрас з фетру навчали робити ялинки та різдвяні чобітки. Про цей захід я дізналася із Фейсбук. Дуже рада, що прийшла. Дуже цікавий майстер-клас, приємна атмосфера. Дівчата та хлопці створюють різдвяний настрій. Здають рождественське настроєння. У мене такий раптовий майстер-клас, тому що мене просто попросив хлопчик, щоб я йому намалювала. Але, в принципі, в мене художня освіта, так що ми малюємо такі малюночки, не знаю, всякі різні дітям. Я живу в Україні і хочу бути завжди українцем. Заколядують вертепівці у 50 закладах Сумщини. Це і дитячі будинки, і громадські організації, і місця громадського харчування. Особливого буде в тому, що в нас є три команди, вони відповідно з різних міст, і в кожного є свій вертеп. Вертеп з Острога буде доволі такі особливий, бо вертеп про саму програму вони писали самостійно. Відповідно, вона трошечки осучаснена буде. Минулого року ми почали виїжджати більше на схід і робили Різдво разом у Мелітополі, а потім Великдень разом для того, щоб більше об'єднувати студентів і українців навколо якогось свята. І ми стараємося залучати якомога більше людей для того, щоб ми ніби за спільним святом Різдва чи Великодня, бо це ніби дві такі акції, які ми робимо. Ми знайомилися більше з людьми з різних регіонів і ставали ближчими один для одного. Майстер-класи проводитимуть 2 дні. Між ними влаштовують розваги. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ.